За вікном уже зима і холод, шкіра наша одразу відчуває цей подразник. Як уникнути сухості та подразнення шкіри взимку? Що таке алергія на холод та які її симптоми? Чому доглядати за шкірою повинні не тільки дівчата, але і хлопці? Про все це поговоримо просто зараз. Поговоримо ми на цю тему із лікарем-дерматологом Ігорем Окотом. Доброго ранку. Тема в нас так дуже важлива, актуальна, як правильно доглядати за шкірою взимку. І от загалом мало хто знає, що догляд за шкірою взимку, він все-таки відрізняється від догляду саме влітку чи в будь-яку іншу пору. Чи перш за все, важливо з'ясувати, з якими проблемами найчастіше люди стикаються взимку, проблемами шкіри. Доброго ранку глядачам. Так, звичайно, ви праві. Наша шкіра взимку не така витривала до зовнішнього середовища, як влітку, і має свої якісь певні потреби. Наша шкіра укрита незамітним, ліпідним, іншим словом, жирним шаром на своїй поверхні. Ми його не помічаємо, але коли притулимося до дзеркала чи до скла, зразу бачимо наші відпечатки. Так? Саме цей тонесенький шар жиру не дає воді швидко випаровуватися з нашої шкіри. Відповідно, шкіра наша не висихає і залишається вологою і пружною еластичною. Цей баланс важливо утримувати. Так, шкіра наша має містити вологу. І якщо, до прикладу, наше тіло є постійно тепле. Воно має 37 градусів за Цельсієм температури. Осточуючи повітря, навіть в приміщенні це є плюс 20, а взимку на морозі так, це ж менше нуля. Така сильна різниця температур спричиняє швидке випаровування води з нашої поверхні, так, з нашої теплої поверхні. І відповідно саме оцей тонесенький жирненький прошарочок, ця плівочка, не дає воді піднятися з води зі шкіри в повітря і висушити шкіру. Саме тому нам потрібний оцей ніжний, тонкий, жирний шар, який повинні ми зберігати і відновлювати в щоденному догляді. А які от проблеми виникають? Сухість шкіри, так? Лущення, можливо? Так, сухість, лущення, звичайно, розтріскування шкіри. Так. Почервоніння, подразнення якісь, так? Вона, шкіра менше сиє, менш еластична, не така пружна. Звичайно, внаслідок того, що формуються мікротріщинки, ми можемо відчувати попікання, може бути невеличке почервоніння шкіри. Шкіра запалюється внаслідок тривалої сухості. Так. Це властиво шкірі і чоловіків, і жінок, так? Немає гендерної диференціації, так? Звичайно, що так. І чоловіки, і жінки однаково реагують на мороз. Можливо, в чоловіків шкіра трішечки витривалася до агресивних умов. Ну, і крім того, чоловіки, певно, ну, більше люблять вимивати шкіру свою, там, наприклад, на обличчі, і тому хворіють. Ну, на обличчі, до прикладу, певно, вони більш чутливі, бо частіше там бриються, змивають цей шар. Жінки захищаються косметикою, наприклад, в цих місцях. Саме в Інстаграмі, так, на своїй сторіночці, ви розписали саме 10 правил правильного догляду за шкірою взимку. Давайте ми пройдемося по всіх пунктах. І от перше правило, якою водою потрібно вмиватися? Це має бути літня, тепла чи холодна вода? Так, звичайно, температура має значення, і найкраще це літня вода кімнатної температури, або там не більше 30 градусів. Чому так? Звичайно, холодна вода, вона збільшує потім випаровування зі шкіри. Так? І якщо буде дуже гаряча вода, то вона розігріває шкіру, шкіра стає тепліша, і відповідно, також з неї вода буде після того випаровуватись довше буде випаровуватись. Тому краще літню, приблизно такої температури, однакової, як шкіра є в звичайному стані. А стосовно косметики доглядальної, так? Вона повинна бути якоюсь іншою, відмінною, ніж косметикою, яку ви влітку користувалися?
До прикладу, тонік і так далі. Так, взимку бажано надавати перевагу більш жирнішим кремам і уникати вологих засобів, води і вологих засобів. Наприклад, зволожуючі креми не варто наносити перед виходом на холодне повітря, так, на вулицю. Там почекати скільки час, так? Так, надмірне зовнішнє зволоження шкіри погане тим, що коли ви виходите на мороз, то вода, яка залишилася ще на поверхні, може замерзати. Утворюються мікрокристалики льоду, які розривають нашу поверхню епідермісу, і ми після того маємо невеличке ніжне лущення або розтріскування. От. Найкраще, щоб була ніжно-жирна поверхня, а шкіра наша, щоб зволожувалася, власне, як кажуть, з середини. Так, внаслідок гарного кровообігу вона отримує води достатньо. Головне – контролювати випаровування самої води з поверхні. Ну і саме так, ви рекомендуєте, я знову читав цей допис, ви рекомендуєте саме користуватися кремами от після виходу там з душу, але ніяк помастив кремом нам руки чи лице і зразу вийшов у холод. Це не рекомендується, правда? Так, звичайно, після душу чи ванни варто почекати якийсь певний період, наприклад, півгодини. Так. Хоча б півгодинки, годинку бажано після водної процедури почекати, щоб шкіра збалансувалася і витримала мороз. Так, зразу, звичайно, не. Але так, а стосовно того, як ти користуєшся так кремами чи іншими бальзамами, саме їх бажано використовувати загалом ввечері. От так я читав, адже більше часу дається, щоб крем освоївся в шкірі, так і зранку вже без ніяких проблем ходити собі в холод. Ідея слушна, але зазвичай особливо дівчата, вони не сприймуть. Так, це вже добре. Так, увечері частіше використовується так. Тоніки, змивачі, як ви кажете, косметику змити, підготувати шкіру до сну. І там будуть використовуватися вже, наприклад, і зволожуючі креми. Дівчата, так само і хлопці, можуть наносити живильні креми до шкіри, щоб нічні креми, щоб відновити шкіру вночі. А вранці на шкіру наносити слід тонесенький шар доглядового крему. Взимку бажано, щоб він був не зволожуючий, а звичайний крем, так, чи поживний, так, чи захисний. От. Тобто потрібно і зранку, і вечором. Але якість цих кремів, певно, буде відрізнятися, тому що вранці, в зимовий період, потрібно жирніший крем, а увечері можна користуватися зволожуючим. Я ще одразу виникає запитання стосовно доглядальної косметики, засобів. Хотіла з'ясувати, чи важливо, щоб це була дорога косметика, чи, можливо, можна знайти і бюджетний варіант, брендова обов'язково, чи ні? Звичайно, що можна вибирати між різними торговими марками і виробниками. Але, напевно, на склад треба важливіше дивитися. Так, звичайно, що так, але та косметика, яка є брендова, яка є для виробництва якої працює не просто якийсь завод чи фабрика, яка це виробляє, а є цілі наукові підрозділи, які кожен елемент визбирують в деталях і визначають сумісність цих засобів. Звичайно, що брендовий препарат буде мати більшу ефективність або більшу впевненість в тій якості, яка там відмічена. Вони будуть, переважно вони випробувані вже в якихось умовах лабораторних на свою якість. Ну, бюджетна косметика, дешевша косметика може сильно не поступатися, звичайно, але є ризик, що ви придбаєте, наприклад, недостатньо якісну або не зовсім відповідно тому, що написано на упаковці. Треба вже дивитися на перевірену косметику. Я вже уявляю цю ситуацію. Мирослава кидає у вайбер своєму лікарю-дерматологу от засіб та косметичний. Ну там знижки, там акція. Ну ще візьму, можна. Я хотіла з'ясувати стосовно декоративної косметики. Тональна основа, до прикладу, взимку доречно її використовувати чи бажано уникнути? Без тональної косметики багато дівчат обійтися не можуть.
Так, і є косметика тональна, наприклад, зі зволожуючими факторами, там написано. І крім того, тональна косметика, вона також містить якісь певні жирні речовини, що будуть захищати вашу шкіру. І вона може кластися після доглядового крему. Вранці... Як основа доглядовий крем? Так, от вранці ж після сну, так, ви доглянули за шкірою, поставили собі на обличчя, на ручки, так, доглядовий крем, і перед виходом на вулицю, там, хвилин через 15, можете собі нанести тональну основу, і одне другому перешкоджати не буде. Ну, і ми раніше з вами ще спілкувалися до ефіру, ви от рекомендували мені, от своїм пацієнтам також, таке рекомендуєте, не надто часто мити руки з милом саме взимку. Так, без того шкіра суха, так? Так, власне, я хочу поставити акцент з милом, бо мити руки часто, не часто, це справа кожного, але миються руки за потребою і миються руки водою. Якщо є на поверхні рук речовини, які водою не змиваються, так, бо, до прикладу, звичайні наша пилюка, так, чи якісь елементи їжі, яку ми приймаємо, достатньо водички. Якщо ж масні руки, чи щось таке незмивне, чи навіть той самий крем, який є за який нам є лишній, так, чи після приготування їжі жирних страв, нам треба змити миючим засобом. Мило є непоганий вибір, але не найкращий. Варто застосовувати, до прикладу, крем-мило, коли пише додаткове слово крем-мило, або мило, яке є піною. Якщо зараз вже є доступні в нас в продажі, що з диспенсера вже виходить піна. Це ще м'якше до шкіри. І крім того, у нас поверхні жирні заважають переважно на долонних сторонах, так, китиці, на пальчиках. То, власне, долонні поверхні помити милом варто, а тильні поверхні обминати надмірне миття, щоб вони залишалися легко масними. Якщо вже ми заговорили про шкіру рук, і давайте ще поговоримо про шкіру голови стосовно рукавиць і шапок. Чи обов'язково їх взимку носити? Обов'язково носити, звичайно, тому що без рукавиць ви обморозите шкіру, поверхню шкіру дуже швидко. І шкіра почне розтріскуватись. Тримайте шкіру в теплі, в рукавичках. Відповідно, створюється, ми так говоримо, мікроклімат, так, тепле повітря довкола пальців. Відповідно, випаровування буде невелике і не буде замерзати вода на поверхні пальців. Звичайно, шкіра буде здоровішою в рукавичках. Те саме і стосується личка. Так, якщо використовуючи шарф, хустку, так, ви прибережете обличчя, щоки від надмірної дії холоду. Звичайно, ви будете мати тоді здоровішу шкіру. Ще змушена поставити одне запитання стосовно зволожувача повітря. Чи справді це така актуальна і важлива річ саме в зимовий період? Зволожувачі повітря вдома, в помешканнях важлива річ. Чому? Зимове повітря, те, що ми маємо на дворі, воно є сухіше. У ньому є менша кількість води, ніж влітку. Це пов'язано з фізикою. При низькій температурі води багато в повітрі неможливо так отримати. І коли ми провітрюємо наше помешкання, приходить до нас холодне повітря з вулиці, так, при провітрюванні, воно містить мало вологи. Ми закриваємо вікно чи двері, і це повітря з низькою вологістю нагрівається. І для тої температури, наприклад, якщо зайшло повітря від 0 градусів чи там з мінус 10, то в нашому приміщенні, до прикладу, плюс 20, це повітря стає для нас ще сухіше при більшій температурі. А чим сухіше повітря, звичайно, тим більше випаровування вологи буде зі шкіри. І це стосується вже тоді не тільки шкіри, а й дихальних наших органів. І у нас починається кашель, починаються проблеми так, з носиком, так, по-різному. От, тому зволожувач в таких випадках потрібний, так,
щоб вирівняти оцю рівень вологи в самому приміщенні. Ми вам дякуємо за те, що завітали в студію «Файного ранку», дякуємо, що дали пораду стосовно того, як правильно доглядати за шкірою взимку. Хочемо нагадати всім нашим глядачам, у нас у гостях лікар-дерматолог Ігор Когут. Дякуємо вам і бажаємо хорошого та довгого дня.